Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Студія для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На ротацію до Рівного повернулися лікарі із зони проведення антитерористичної операції. Їх сьогодні зустрічали у військовому госпіталі і наші журналісти. Про спогади, порятунки, життів і набутий досвід дивіться далі у сюжеті Ірини Мороз. Слава Богу, що на рідній землі. Із квітами, вдячністю та теплими обіймами зустрічають наших медиків із зони АТО. Під час ротації додому повернулися четверо – два хірурга, терапевт та медична сестра. Вони бачили небезпеку в обличчя і 3 місяці працювали у польових умовах. Частенько не вистачало і найнеобхіднішого – обладнання. Це основна проблема в тому, що його не вистачало. Тут спокійна обстановка, там весь час весь час треба бути в готовності. І в день, і вночі, і кожен час, хвилину. Розслабитись не можна, вийти в місто не можна. Там зовсім інша специфіка оперативних втручань. Якщо брати планові оперативні втручання, то нічим не відрізняється. А якщо брати ургенцію, то можете уявити, любе поранення, любого органа, системи – це кожен раз особливості. І треба знати, вміти, і швидко, крім того, навіть якщо десь щось не так, треба швидко реагувати. Попри складні умови роботи, за час чергування цих медиків вони не втратили жодного бійця. Загалом, за час проведення АТО на Сході побувало близько 40 працівників Рівненського госпіталю, розповідає керівництво. Якщо спочатку в мене було відправлено 2 лікарсько-сестринських бригади, то повний склад плюс автомобільна і санітарна техніка, то потім в плановому порядку мої не тільки хірурги, а всі фахівці, які є в госпіталі, і середній медичний персонал планово ратуються в мобільному госпіталі. Мої хлопці і дівчата молодці, а крім того, середнього медперсоналу ще вже двічі була ротація лаборантів. Тобто клінічні лаборанти теж туди їздять. Ну, по суті, всі спеціальності. Хірурги, анестезіологи, терапевти, невропатологи, медсестри операційні, хірургічні, загального профілю і плюс лаборанти, інфекціоністи. Дбають про учасників АТО і вже на мирній землі тут, у Рівному. Військовослужбовець Микола Жильчук лікується в неврологічному відділенні госпіталю понад тиждень. Каже, потрібними медикаментами його забезпечили і допомогу тут надають кваліфіковано. Препарати не купляємося, госпіталь забезпечує все, у нас все необхідне є. Лікують, все нормально, все відповідно покращення йде. Ще одна бригада госпіталю у складі 4 чоловік досі виконує свої обов'язки в зоні АТО. На їх повернення чекають всередині осені. Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин. Рівненська плавчиня Ірина Матло виборола срібну медаль на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Вона стала 2-ю на дистанції 100 метрів на спині. Нагадаємо, це вже 6-та медаль наших спортсменів з Рівненщини. Срібними призерами Паралімпійських ігор Ріо-де-Жанейро із дзюдо стали рівняни Ірина Гусєва та Олександр Назаренко. Бронзові нагороди здобули дзюдоїсти Давид Хорава, Юлія Галінська та Олександр Косінов. Загалом у медальному заліку Паралімпіади Україна зберігає 3-є місце. Українці завоювали вже 92 медалі – 35 золотих, 27 срібних і 30 бронзових. Чи багато ви знаєте про участь українців у Другій світовій війні? Так, у Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка під назвою «Українська Друга світова 1939-1945 років». Її автори – це представники Українського інституту національної пам'яті. Побували на відкритті і наші журналісти. Виставка «Українська Друга світова 1939-1945 років» відкрилась у Рівненському краєзнавчому музеї. Її експонати – це інформаційні стенди, на яких зібрані світлини та результати досліджень істориків, матеріалів, невідомих широкому загалу, піднятих з архівів та спецфондів. За словами дослідників, говорити про українців варто саме в контексті участі у Другій світовій війні, а не у Великій Вітчизняній. Адже для нас вона почалася раніше і закінчилась набагато пізніше, аніж Велика Вітчизняна. Війна прийшла на українські землі вже в вересні 39-го року, і війна продовжувалася на українських землях до середини 50-х років, тому що була ще так звана війна після війни.
учасники цієї війни з радянського боку, бійці внутрішніх військ, НКВД там і органів відповідних, вони отримували статус учасників бойових дій і статус учасників Другої світової війни. До сьогоднішнього дня вони, ті, хто живі, вони мають оцей статус. Друга світова війна стала найбільшим збройним конфліктом в історії людства. В ньому протистояли два військово-політичні блоки – це держави Осі та Об'єднані Нації – союзники. В ті буремні роки бойовими діями були охоплені території Європи, Східної Азії, Африки, Близького Сходу, Атлантики та Тихого океану. Українці ж воювали на різних фронтах глобального конфлікту, в тому числі і один проти одного. Українці в той час, не маючи власної держави, були змушені боротися в арміях багатьох країн, тому що мова йде якраз і про армію Червоного Радянського Союзу, і про армію Польщі в 39-му році, і про армію Сполучених Штатів Америки, Франції, Великої Британії, Чехословаччини і так далі. І навіть українці були і в лавах Німеччини. Тому що Німеччина теж проводила свою ідеологічну політику для того, щоб залучити місцеве населення, поповнити свої збройні сили і так далі. І ми знаємо це на прикладі тієї ж самої дивізії «Галичина». І хоча наша держава тоді входила до складу Радянського Союзу, проте учасники українського національно-визвольного руху все ж виступали саме під українським стягом. Попри те, що на початок війни, а особливо вже на 1941 рік, цей рух був розділений на кілька течій, тому що можна говорити як про учасників ОУН бандерівців, мельниківців, так і на території Волині проявив себе і ще УНРівський рух під керівництвом отамана Тараса Бульби-Боровця. Але ці всі люди виступали саме перед саме під державними символами і вели боротьбу в той час за українську самостійну соборну державу. Саме тоді боротьба націоналістів не лише з нацистами, але й проти влади СРСР заклала основи державного суверенітету сучасної України. Виставка працюватиме в краєзнавчому музеї до 26 вересня. Тому організатори запрошують усіх відвідати її та познайомитись з досі невідомими сторінками історії участі українців у Другій світовій війні. Владислава Стецюк, Євген Мирончук, випуск новин. Крізь жахи війни до прекрасного у Рівному відкрилася незвичайна виставка під назвою «Польовий військовий арт». Так, понад 70 майстрів народного декоративного мистецтва із різних куточків України чарували над речами, привезеними із зони АТО. Тут і вишивка, і мотанки, і екібани. Всю цю красу бачила і наша Вікторія Бондар. Атрибути не війни, а вже мистецтва. Так речі, привезені із зони АТО умілими руками та відданими серцями понад 70 митців України були перетворені на витвори мистецтва. Ящики від набоїв вони прикрасили соломою. Протитанкову гранату «Муха» розписали у патриківському стилі. Вишили військову амуніцію, а гільзи перетворили на янголів. Я прийшов в зону АТО, побачив різні от ящики, якісь гільзи, то в мене, звичайно, виникла ідея, що як накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва на всі ці атрибути війни. Тому що власне життя воно скрізь, де б людина не знаходилась. Виставка вже побувала у 10 містах України. Втім, її не можна вважати довершеною, оскільки у кожному місті, де презентується експозиція, проводяться майстер-класи. І всі бажаючі мають можливість будь-який предмет із зони АТО перетворити на витвір мистецтва. Наприклад, школярка Анна трудиться над розписом гільзи. А це вже як прийде, яка фантазія. Але хочеться щось таке яскраве, щось позитивне намалювати. Навіть такі речі можна перетворити на щось красиве, на якийсь витвір мистецтва, можна сказати. Багато діток і біля столу, де роблять ляльки-мотанки. Для їхнього виготовлення використовують нитки, камуфляжний матеріал і, звичайно, як основа – військовий атрибут. Дівчатка виконують як ниткові мотанки, так і тряпчані. Використовуємо ті матеріали, які ми, звичайно, знайшли вдома. Ось. І ставимо, так як тема військово-польовий арт, на використані гільзи, щоб вони більше не стріляли.
Працюватиме експозиція у міському палаці культури «Текстильник» впродовж місяця. Наступне місто, яке відвідає військово-польовий арт, буде Луцьк. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Парк Шевченка у Рівному оновили. Так, студенти та школярі висадили понад 300 саджанців декоративних дерев та кущів. Цю акцію вони приурочили до Міжнародного дня озонового шару. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Другокласниця Єва з ентузіазмом взялася за благородну справу. Незважаючи на такий юний вік, їй довірили серйозну роботу – посадити маленьке однорічне деревце і незвичайне акорейський кедр. Гарні і такі мало. Маленькі. Мені дуже сподобалось садити кедри і знайти щось. Лише за кілька хвилин клопіткої роботи малеча посадила понад півсотні дерев двох видів – корейського та сибірського кедра. Зараз вони лише на 10 сантиметрів височіють над землею, а для того, щоб посадити їх у парку, їм потрібно підрости як мінімум до 70 сантиметрів. А на це потрібно близько 3 років. А тим часом деревця будуть постійно підливати, бо кедри люблять вологу. А зробив такий незвичний подарунок нашому парку садівник-любитель Олександр Побережний. Він розповідає, заказав горішки кедру в інтернеті. За кілограм насіння заплатив 300 гривень. Однак не всі горішки прийнялися, оскільки кедри вимагають особливої уваги. Горіхи закаляють, вимочують в воді, потім закаляють в холодильник, в морозилку ложать там на 3 дні. Тобто технологія дуже така серйозна. От якщо це не зробиш, результату ніякого не буде. І така рослина, що полюбляє, коли з нею розмовляють. Поки малеча бавилися із кедрами, у парку студенти висаджували інші декоративні кущі та дерева – барбарис, ялівець, туї, півонію та скумпію. Саме таким чином вони вирішили відзначити Міжнародний день озонового шару. Насамперед моральне задоволення, і коли долучаєшся до частки такої, це жива природа, отримуєш таке якесь почуття, що робиш щось важливе. Однак це не всі сюрпризи, які адміністрація парку Шевченка підготувала для своїх відвідувачів. Ще в радянські часи була нижня виставка і верхня виставка. То були самі найгарніші ділянки у парку. І моя мрія, скажімо так, і моя мета – відновити ці дві ділянки, адже вони мають дуже гарний ландшафт. Я хочу зробити там благоустрій, відновити і підпорні стінки, і покласти бруківку, відновити бордюри і зробити ландшафтний дизайн. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Ніч у зоопарку. Так, у Рівненському зоопарку завтра, у суботу, 17 вересня, відбудеться найочікуваніша містична подія року. Рівняни матимуть змогу потрапити на Міжнародну ніч кажанів. На гостей чекає не лише концерт протягом всього свята, а й багато магії та неочікуваних зустрічей і пригод. Також усі бажаючі можуть власноруч погодувати кажанів під наглядом самого Дракули. А ще відвідувачі візьмуть участь в створенні пісочних анімацій. До слова, на завершення відбудеться яскраве вогняне шоу. Триватиме свято з 20 до 22 години. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!